Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія» і я, Катерина Лисюк. Понад 2 роки в Україні триває децентралізація. А от як позначається цей процес на сфері культури у сільській місцевості, розкажуть наші сьогоднішні гості. Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзоян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаю вас у нашій студії. Отже, перше питання. На що саме потрібно звертати увагу об'єднаним територіальним громадам відносно сфери культури? Дякую за запитання. Хочу розпочати з того, що відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад 5 лютого 2015 року, у ньому зазначено, що якість та доступність публічних послуг, які надаються об'єднаними територіальними громадами, не може бути нижчою до об'єднання. Це означає, що культуру потрібно забезпечувати на тому рівні, яка вона була до об'єднання. Отже, населення об'єднаних територіальних громад потрібно забезпечити соціокультурними послугами, культурно-мистецькими послугами, які задають заклади культури у сільській місцевості. А це клубні заклади, будинки культури і сільські клуби, бібліотечні установи, громадські і комунальні музеї і початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади школи естетичного виховання. Друге, на чому хочу зупинитися, це те, що відповідно до закону про об'єднання територіальних громад, об'єднана громада, вона є правонаступником усього майна, прав і обов'язків. Це означає, що вони не тільки мають права по відношенню керування закладами культури і сільської місцевості, а й зобов'язані утримувати на тому ж рівні увесь тот рівень соціокультурного життя, який був до об'єднання. І найголовніше, що у цьому питанні хочу зазначити, що керівництву об'єднаних територіальних громад необхідно взагалі усвідомити, що культура, вона є тією сферою, яка пронизує усі сфери життєдіяльності об'єднаної територіальної громади. І якщо у керівництва буде усвідомлення того, що саме сферу культури необхідно поставити на перше місце, адже є такі визначення, як культура комунікації, культура спілкування, культура поведінки, культура праці, і тоді буде успіх не тільки у сфері культури в об'єднаній територіальній громаді, а взагалі у всіх сферах ОТГ. Тому що культура – це фундамент побудови держави. Що ви можете додати до цього питання? Хотіла би доповнити Сергія Николаєвича, його правильні слова підкріпити висказуванням древніх греків, які, в свою очередь, образування юношей начинали с обучения музыки, риторики и другим видам искусства, потому что они считали, что это основоположные уроки для того, чтобы потом на них накладывать знания по химии, физике и так далее. И думаю, что наши предки были не так неправы, потому что занятия музыкой, допустим, да, музыкой, живописью, художественным словом, это прежде всего развитие не только музыкальных качеств, да, или там живописных, но это развитие физиологическое как таковое, это развитие двух полушарий, которые имеет каждый человек, это развитие связи между двух полушарий, которые способствуют более быстрому проникновению информации из одного полушария в другое. То есть это же помогает и в изучении точных наук. Вот. И так как сейчас появляются объединенные громады, для которых, ну, в принципе, все вновь, все впервые, то, конечно, хотелось бы, желалось бы, чтобы люди, которые заведуют культурой, которые поставлены взращивать культуру на своем поле взращивать, хотелось бы акцентировать их внимание, пожелать им, чтобы культура, ну, точно не была в падчерицах. Это однозначно, потому что, как сказал Сергей Николаевич, если мы пользуемся культурой во всех сферах, то это уже объединяет людей и дает возможность прийти к какому-то общему знаменателю во всех сферах, где возникают какие-то споры, непонятки, потому что чем отличается спор культурных людей от некультурных? Но не культурные морду сразу начинают бить, а культурные все-таки пытаются договориться и прийти к какому-то решению. И я считаю, что культура, конечно, должна быть, ну, не на первом, конечно, месте, как говорит Сергей Николаевич, потому что есть такие еще сферы, как медицина и образование, школьное, которое
необходимо в первую очередь, но также, знаете, как говорят, мы не первые, но и не вторые. Так вот, культура, она как бы и не первая, но она и не вторая. Она идет параллельно всем другим сферам. И я думаю, что если управленцы ОТГ обратят на это внимание и постараются как-то обласкать, что ли, культуру в своей местности, то это будет здорово. Можно начинать, ну, с самого простого. В конце концов, выделить деньги на бензин, заказать автобус и свозить детей в театр. Пусть они ничего не поймут. Ну, как ничего? Они не могут ничего не понять, потому что тот же театр, вообще любое искусство, это та сфера, которая разговаривает с нами невербально. Ну, вы поймете, Катерина, одно, я пойму другое, Сергей Николаевич поймет третье. Так и дети. Они, может, не поймут прям вот истины, которую хочет донести полную концепцию. Да, режиссер. Но они увидят, где-то музыка на них повлияет, где-то свет, где-то эмоции актера. И знаете, вот такие ранние впечатления детские, они остаются на всю жизнь. Иногда мы даже не контролируем, мы не помним, что это было, но какая-то эмоция, она ведет нас по жизни. Я думаю, что на этих эмоциях, на этих впечатлениях надо растить детей. И даже если вы сами, в принципе, не разбираетесь в чем-то, но знаете, что это культура и это правильно, это надо делать. И займу полминуты вашего внимания и расскажу о своей прабабушке, которая во время войны, имея двух сыновей, осталась без мужа. И на последние, даже не деньги, а она мотала ниточки в такие маленькие клубочки, продавала их на рынке, чтобы купить огрызочек карандаша своему сыну, потому что он любил рисовать. И в будущем мой дед стал членом Союза художников, известный художник Кушниренко Александр Васильевич. И, собственно, на этом и базируется сейчас вся культура моей семьи. Вот я к тому, чтобы мы, даже не разбираясь там в живописи, да, вот она смогла взрастить живописца в своей семье. Тоже такая захоплююча історія вашого особисто, вашої родини. Я хотіла ще запитати, що до структурних підрозділів оцих зі сфери культури, взагалі, як вони будуть працювати? Чи будуть вони взагалі в ОТГ? Чи кому підпорядковуватись? Як взагалі оця структура буде зараз працювати? Ну, до мінімальної структури апарату ради об'єднаної територіальної громади, відповідно до чинного законодавства, повинен входити структурний підрозділ з питань культури. Є два варіанти вирішення цього питання. Чи перший варіант, чи це буде створений окремий структурний підрозділ, сектор культури, відділ культури, управління культури, або цей підрозділ буде входити у склад більшого підрозділу. Це може бути відділ освіти, молоді, культури, спорту, або управління освіти, молоді, культури, спорту, соціально-гуманітарного напрямку. Підрозділ. Як підрозділ, так. Да. У великому підрозділі. Але найголовніше, на що потрібно зосередити увагу керівників, які будуть очолювати ці структурні підрозділи, взагалі керівників об'єднаних територіальних громад, що із великої кількості різноманітних завдань, які він виконує, потрібно зосередитися на чотирьох найголовніших. По-перше, він повинен на території об'єднаної територіальної громади реалізовувати державну політику у сфері культури. Друге, він повинен забезпечити послугами жителів об'єднаної територіальної громади у сфері культури. По-третє, він повинен свою роботу направляти на збереження матеріальних і духовних цінностей, матеріальної культурної спадщини, яка є на території об'єднаної територіальної громади. І він повинен надавати якісні культурно-мистецькі і соціокультурні послуги через мережу закладів культури, яка існує на території ОТГ. Хочу зазначити, що більш конкретні оці цілі і завдання, вони прописуються диференційовано і конкретно у положенні про структурний підрозділ у сфері культури, який затверджує кожна об'єднана територіальна громада, де чітко зазначені права, обов'язки цього структурного підрозділу, сфера його відповідальності, сфера його керівництва підпорядкованими закладами. І хочу сказати і дати таку пораду керівникам закладів культури об'єднаних територіальних громад, що лише конструктивна співпраця і комунікація дає можливість отримати позитивний результат. І керівникам закладів культури потрібно активно, конструктивно комунікувати із структурним підрозділом сфери культури, бо це їх безпосереднє керівництво, і ще зі старостами населених пунктів. Відповідно до закону про об'єднання добровільно-територіальних громад, саме староста у своїх повноваженнях має дві позиції, які можуть бути корисними керівникам закладів культури. Позиція перша. Староста бере участь у підготовці бюджету
у рамках тих програм, які фінансуються на території конкретного села, а це може бути і програма розвитку культури. І позиція друга, староста вносить пропозиції органам управління об'єднаної територіальної громади щодо функціонування тих закладів, підприємств, установ, організацій і їх керівництва, що розташовані у конкретному населеному пункті. І якщо керівники і закладів культури, і ОТГ усвідомлять, що лише у спільній комунікації, співпраці можна досягнути результату, то результат буде. Катерина, в мене до вас таке питання. Взагалі, яка специфіка культури в сільській місцевості? Это очень интересный вопрос, на который мы часто отвечаем, и с каждым ответом я нахожу более интересные грани в этом ответе, собственно. Чем отличается? Ну, отличается перво-наперво тем, что задачи жителей города и жителей села, их рабочая обстановка уже отличаются между собой, потому что все-таки жители села – это больше люди, которые занимаются земледелием, занимаются животноводством, да, полевыми работами. И это физический труд. Это такие занятия, которые требуют отдыха более глубокого, что ли, более насыщенного. И культура на селе, собственно, призвана обеспечивать этот отдых, обеспечивать наполнение этих людей теми жизненными, эмоциональными силами, которые впоследствии помогут им работать. И, как сказал Сергей Николаевич, создавая концерты, мероприятия, выставки и другие социокультурные заходы. Социокультурные, да, мероприятия. Культура поднимает и уровень работников в сфере культуры, и уровень их в социальном общении. У який строк має здійснюватись передача районних закладів культури на баланс ОТГ? Ну, природньо і об'єктивно, що коли лише створилися об'єднані територіальні громади, то спочатку не було органів управління, які могли керувати сферою культури. І, виходячи з цього, було реалізовано два шляхи. Шлях перший – це об'єднані територіальні громади надають субвенцію, тобто кошти із свого місцевого бюджету на районний бюджет для того, щоб сектор культури, на нашому прикладі, міг реалізовувати усі ті повноваження щодо об'єктів, які підпорядковувалися йому до об'єднання ОТГ. І станом на сьогодні, наприклад, Вітовського району так і є. Скажімо, Шевченківська об'єднана територіальна громада надає до районного бюджету субвенцію, відносно якого сектор культури Вітовської райдержадміністрації здійснює повноваження щодо керування Полігонівською дитячою музичною школою і Завгаївським філіалом, який відноситься територіально до Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Але відносно прикінцевих положень закону про об'єднання громад, до 1 січня 2018 року районним радам районів, у яких виокремилися об'єднані територіальні громади, необхідно здійснити ряд заходів щодо передачі підприємств, установ, організацій, в тому числі і закладів культури, які територіально знаходяться на території об'єднаної територіальної громади. Тобто з 1 січня вже ми не матимемо змоги отримувати субвенцію і вже мають бути створені структурні підрозділи у сфері культури, які самостійно будуть опікуватися закладами культури, що знаходяться на території ОТГ. Я зрозуміла. Катерина, питання до вас. Яке взагалі значення і в чому різниця між сільською культурою, ну, скажімо так, і містом? В чому ось сфера культури різниця у сільській місцевості і у місті? Ну, як раніше було сказано, що сам досуг в місті і в селі відрізняється. Задачи досуга отличаются, а что касается культуры, могу сказать, что, конечно, непосредственно город – это, скажем так, профессиональная культура, а село – это аматорское искусство. И в городе мы можем наблюдать более высокий профессиональный уровень у исполнителей, потому что к нам в город, как ни странно, стали приезжать хорошие коллективы. Не то чтобы как ни странно, у нас был до этого закрытый город, и как бы культура была на определенном уровне, да, если сравнивать наш город с Одессой, то, конечно, у нас культура, скажем так, была в таком латентном состоянии. Сейчас к нам приезжает много хороших коллективов, профессиональных коллективов, у которых можно поучиться, глядя на них, слушая их, которые показывают мастер-классы, которые делятся своим опытом исполнительским. И это, конечно, прибавляет бонусов нашей городской культуре. Ну и в свою очередь, конечно, жители города Николаева ездят тоже в села, в район,
Николаевской области и передают уже свой опыт людям, детям, руководителям, которые занимаются поднятием культуры на селе, воспитанием в культурной сфере населения села. Вот. И я думаю, что это такая хорошая тенденция, которую надо поддерживать, продолжать, потому что это как параллельная жизнь. Есть жизнь как бы социальная, а есть жизнь культурная. И если даже кто-то думает, что у него нет культурной жизни, потому что он не ходит ни в театр, ни на концерт, то это неправда. Потому что культура – это и телевизор, культура – это интернет, культура – это общение, как говорил Сергей Николаевич, это и общение, это в конце концов общение в той же маршрутке, когда мы едем на работу, у нас или настроение плохое, или еще что-то, да, и вот умение держать себя в руках и в каких-то рамках культурных, это дорогого стоит, потому что, мне кажется, человек, который может владеть собой, он может договориться, как мы уже говорили, обо всем на свете, и, собственно, тогда у нас вообще никаких преград нет. Сергію, до вас таке запитання. Взагалі, зараз така нестабільна, економічно нестабільна ситуація в країні. І чи існує якась нормативно-правова база для сфери культури, для закладів культури в ОТГ і загалом для району? Угу. Ну, хочу зазначити, що станом на сьогодні є чинна, скажімо, постанова Верховної Ради України про деякі невідкладні заходи щодо підтримки культури і мистецтва в період економічної кризи. Вона була прийнята ще у 2009 році і є чинною. І хочу зупинитися на чотирьох позиціях відносно цієї постанови. Перша. Там зазначено, що органам виконавчої влади і органам місцевого самоврядування вжити невідкладних заходів щодо недопущення скорочення існуючої мережі закладів культури. По-друге, там зазначено, що не можливо допускати виселення закладів культури з тих приміщень, які вони на законних підставах орендують. По-третє, там зазначено, що не можна скорочувати видатки на культуру. І четверте, зазначено, що потрібно сприяти залученню інших коштів, які не заборонені чинним законодавством. Ще одним документом, який потрібно керуватися щодо підтримки сфери культури, це є також постанова Верховної Ради України про запровадження мораторію на виселення закладів культури, у тому числі бібліотек, із приміщень, які вони орендують. В цій постанові є дві позиції. Позиція перша, що припинити, приймати рішення або призупинити виконання тих рішень, які вже були прийняті щодо виселення закладів культури, в тому числі бібліотек, із тих приміщень, які вони орендують. І позиція друга – це не допускати безпідставного розірвання договорів і саме закладам культури і бібліотекам надавати пріоритети щодо заключення нових договорів з орендою тих приміщень. Також хочу сказати, що відповідно до Закону України про культуру існує базова мережа закладів культури. І усі заклади культури, які діяли і функціонували на період прийняття Закону України про культуру, а це 2010 рік, автоматично потрапляють до цієї базової мережі. Виключитися із цієї базової мережі є надзвичайно складно. І це є такий запобіжник щодо ліквідації закладів культури. Тому що не змогли зробити. Да, тому що, щоб ліквідувати заклад культури, потрібно виключити його із базової мережі, а погодження на виключення дає лише Міністерство культури України, на яке необхідно направити відповідний пакет документів, саме головне, із зазначенням причин і обґрунтування необхідності ліквідації, закриття, перепрофілювання того чи іншого закладу культури. І моніторячи ситуацію по Україні, хочу зазначити, що надзвичайно рідко Міністерство культури України дає погодження на виключення із базової мережі і ліквідації. Дає погодження лише у тих випадках, коли сталися якісь техногенні ситуації з закладами культури. Не приведи Боже, чи пожежа, чи вже аварійно визнаний, і він не може функціонувати. Щодо клубних закладів, тобто сільських клубів, як вони повинні працювати зараз вже на території ОТГ, взагалі, як вони функціонують, і взагалі значення оцього конструктивного дозвілля? Угу. Як воно все це відбувається? Ну, хочу сказати, що керівникам структурних підрозділів в сфері культури в ОТГ і керівникам ОТГ, ну, найголовніше, да, щоб
конструктивно керувати, потрібно розібратися в нормативно-правовій базі. Вона стосується і закладів культури, і в тому числі клубного типу. Хочу сказати, що усі заклади культури і клубного типу переходять від районного підпорядкування до об'єднаного територіальної громади на правах правонаступництва. Тобто все потрібно намагатися, виходячи із тих грошей бюджету, які зберегти, є, зберегти. Ще хочу зазначити, що необхідно звернути увагу ОТГ на те, що станом на сьогодні є чинною і діє постанова Кабінету міністрів України про нормативи забезпечення клубними закладів населення. Вона була прийнята ще в далекому 1998 році, і там є дві головні тези. Теза перша, що у населених пунктах, де населення менше 200 жителів, культурне обслуговування цих жителів повинен забезпечити базовий або найближчий заклад культури. І позиція друга – це та, що у населених пунктах із населенням більше 200 людей, але якщо немає закладу культури у території до 5 кілометрів, то потрібно у найближчому населеному пункті створити цей заклад культури, який також би обслуговував цей населений пункт. Обидва населені пункти. І також хочу ще зупинитися на надзвичайно важливому такому питанні про долю народних і зразкових художніх аматорських колективів. Вони є гордістю нашої області. На території Вітовського району станом на сьогодні їх нараховується лише два такі колективи, які мають почесні звання. Це пов'язано з тим, що на баланс міста Миколаєва було віддано районний будинок культури, зараз він комунальна установа, міський палац культури, корабельний, у якому було три народні колективи, п'ять зразкових колективів. Але станом на сьогодні наші два колективи із почесними званнями знаходяться саме у сільській місцевості. Перший – це зразковий колектив, знаходиться на території Воскресенської ОТГ, це «Дарунок неба», керівник Віктор Смірнов. І другий – народний фольклорно-вокальний колектив «Горить світ», знаходиться на території Полігонівської будинку культури, це Шевченківська сільська рада. Так ось, щодо них. Якщо в подальшому буде створюватися колективи із почесними званнями, які в подальшому будуть переходити до об'єднаних територіальних громад, об'єднані територіальні громади в обов'язковому порядку повинні взяти на утримання і на баланс ці колективи при тих закладах культури, які також передаються. І хочу сказати, що органам управління ОТГ потрібно бути готовими до того, що керівники, які очолюють колективи з почесними званнями зразкові і народні, і керівники, які очолюють колективи, які є лауреатами обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів і фестивалів, вони мають підвищення до окладу на 10%. І це також потрібно враховувати роботи органам управління в об'єднаній територіальній громаді. Тобто, якщо ти керівник зразкового народного колективу, якщо твій колектив є лауреатом обласних всеукраїнських міжнародних конкурсів, керівник отримує підвищення в якості 10% до заробітної плати. А де брати на це все гроші? Чи буде в ОТГ стільки грошей, щоб підвищити зарплату і все повністю фінансувати кожен колектив, кожен заклад культури? Чи буде таке? Ну, це надзвичайно складне і неоднозначне питання, але потрібно знати чинне законодавство і знаходити можливість його виконувати, тому що незнання законодавства, воно не звільняє від відповідальності. Хочу зазначити, що існує цілий ряд різноманітних шляхів залучення додаткових коштів. І хочу зазначити, що керівникам закладів культури, у тісній співпраці із структурними підрозділами сфери культури, із старостами, із головою ОТГ потрібно налагодити саме системну роботу щодо залучення додаткових коштів. А шляхами залучення можуть бути наступні. Ну, перше, це може бути виконання закладами культури робіт, послуг, які виконуються на замовлення. По-друге, це може бути надання в оренду приміщень. По-третє, це може бути грантова проєктна діяльність. По-четверте, це може бути співпраця із стейкхолдерами, це може бути фонди, програми розвитку. Це може бути подача заявок до Міністерства культури на реалізацію культурно-мистецьких заходів, що відбувається на території ОТГ. І на завершення хочу сказати, що зараз діє чинна постанова Кабінету міністрів України про перелік платних послуг, які можуть надаватися комунальними державними закладами, і відносно цього переліку є 28 позицій, в яких заклади культури можуть здобувати додаткове фінансування.
Дякую вам за такі розширені і докладні відповіді. Я думаю, що нашим головам ОТГ це допоможе у своїй роботі, як і відповідним підрозділам сфери культури. Нагадую, сьогодні у нас в гостях був Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзоян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Ще раз вам дякую, що завітали до нас. Побачимось, залишайтеся на нашому каналі.